Щедрою на привітання була зустріч у приміщенні Київської обласної державної адміністрації з нагоди Дня працівників місцевого самоврядування. Участь в урочистостях взяли голова Київської обласної державної адміністрації Володимир Шандра, голова Київської обласної ради Ганна Старикова, її заступники, голови обласних рад попередніх скликань, нинішні депутати обласної ради, голови міських, районних, селищних рад, представники територіальних громад, представники облдержадміністрації. Серед такого загалу чинне місце посіла делегація зі Ставищенського району, яку очолив голова районної ради Віктор Малаш. Ведуча привітала всіх у святковій залі. Звуки гімну держави відкрили урочистості. До великої когорти представників місцевого самоврядування звернулася голова Київської обласної ради Ганна Старикова, яка зазначила, що волевиявлення громадян проходило у непростий період в житті української держави, проте мешканці Київщини показали високу громадянську свідомість та додала, що відповідальність, яку продемонстрували виборці, і підходи дають нам можливість рішуче продовжувати реформи, крок на підтримку яких вже зробили, на підтримку децентралізації, збільшення повноважень і відповідальності місцевих рад. Я впевнена, що ми зможемо змінити країну. Ми зможемо провести реформи з децентралізації, такі необхідні зараз. Ми можемо наповнити їх реальним змістом, але ми можемо це все зробити тільки разом, спільно, об'єднавши всі наші зусилля. Хвилиною мовчання вшанували всіх, кого неблаганна смерть забрала у вічність. Хто творив історію самоврядування Київщини, хто стояв на варті її цілісності і миру. Викача ти сині, викача ти сині. Мамко ж моя, мамко ж моя, делай мені. Нагородні знаки, подяки, почесні грамоти отримали цього дня кращі представники місцевого самоврядування від обласної ради і облдержадміністрації. Очільник області Володимир Шандра привітав представників місцевого самоврядування і депутатів всіх рівнів, побажав плідної праці та конструктиву у роботі на благо громад, а головне – миру. Вітаю вас з цим святом. Я ще раз вітаю з довірою, яку оказали вам виборці, казали люди, я щиро вірю, що ви їх не підведете, ми всі разом не підведемо і будемо все разом робити для розвитку і громад, і кращого життя людей. Миру, щастя, здоров'я. Слава Україні! Володимир Миколайович наголосив, що перед самоврядними органами стоїть виконання колосальної роботи. Адміністративна реформа передбачає нові важелі впливу і широкі фінансові ресурси на місцях. Разом зі збільшенням повноважень громад збільшуватимуться їх фінансові можливості. Проте варто пам'ятати, що при зростанні повноважень зростає і відповідальність громад. Тож зичив голова Київської обласної державної адміністрації, щоб всі громади успішно впоралися з покладеною на них відповідальністю. Завершили зустріч святковою концертною програмою, яку щедро дарували зі сцени артисти Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Саксаганського. Ринка сонячного ранку, ринка пісні солов'я, Україна вшиванка.